Одна, дві, п'ять копійок з 1 жовтня стануть нікому не потрібні. Але що робити з дріб'язком у кишенях? На це запитання нам відповіли чернігівці. Я одну і двох, і п'ять копійок оставлю собі на пам'ять своїм потомкам. Дам дітям гратись. У них буде магазин, і вони будуть гратись. У мене троє дітей, так що є куди дівати. На згадку залишила. Так, а це ж не погає, вони до 20-го чи навіть до 22-го року вони будуть дійсні. У банки можна здати. Ну, особо неудобно, тому що всі ціни будуть кратні гривні. Тобто, то, що там буде, допустимо, стоїло 20 копійок, ну, там, допустимо, 2,20 буде стоїти гривні 3. Пейпас, карточки, це якби рішає. Взагалі таких монет немає, бо я відразу їх кудись спихала. З вівторка, 1 жовтня, монетами не можна буде розраховуватися. Їх вилучать з обігу, бо ціна виготовлення перевищує їхню номінальну вартість. Внаслідок цього держава зекономить понад 90 мільйонів гривень на рік завдяки зменшенню витрат Нацбанку на їхнє виготовлення та оброблення. Люди зможуть без обмежень та безкоштовно обміняти дріб'язок у банках упродовж наступних 3 років, повідомляє прес-служба Національного банку України.